перші дні нового 2017 року та чим вони відзначилися у підсумковій програмі «Сім днів» в студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас. Сьогодні у програмі «Сім днів» журналісти М-студіо розкажуть про таке. Дороги стали стихією. Ні пройти, ні проїхати. Податковий ажіотаж, зміни і ставки. Умови тримання, підопічні психоневрологічних інтернатів. Водопостачання, морози, техніка та інші ускладнення. Відстояти права, боротись за себе. Колядують, прославляють народження. Також про підняття заробітних плат, акцизи на товари, пенсійне забезпечення та курси валют. Ну а почався рік з аномальної зими, принаймні на думку відповідних служб та комунальників. Ситуацію на дорогах та тротуарах з початком цього року нормальною назвати складно. Погіршення погоди, неочікувані всередині зими заметілі та хуртовини, незвично сильні морози, а ще млява робота комунальних служб, які фактично не в силі справитися із зимовими дорогами, змушують висловлюватися неоднозначно не тільки водіїв, та й пішоходів. До слова, саме цими днями у світі відзначають Всесвітній день снігу, тож про транспортний колапс спочатку 2017 року далі мої колеги. Як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Новий рік приніс для краян і нові випробування. Якщо погода в перші дні 2017-го була до закарпатців досить прихильна, то вже про наступні так не скажеш. 4 січня біля села Залужжя Мукачівського району утворилися довжелезні черги, а усе через вкрай засніжені дороги. Дякуємо «Автодору», дуже прекрасно, ми дуже раді. Сьогодні ми заправилися, гроші заплатили, все як має бути, їдемо, бачите, яка скорість шалена. Як бачимо, на трасі Київ-Чоп також утворився затор. Тут уже із вантажних автомобілів. Фури просто застрягають у снігові, а на допомогу приїхали вже МНСники. Поліцейські кажуть, якщо снігоочисні машини надалі так працюватимуть, довжелезних черг не уникнути. До того ж є великий ризик дорожньо-транспортних пригод. Схожа ситуація всюди. Водії скаржаться, їздити доводиться зі швидкістю не більше 10-15 км на годину. На центральних вулицях вже утворюються затори, і це далеко не година пік. Дороги не чищені, ні один транспортний засіб не виходить, нічого, ні трактор, нічого не видно. Дорога на Мукачево дуже погана. Як і в городі, так і за городом. Дороги не чистять, ніхто нічого не робить. Це машини роз'їздили. Якби машини не їздили, був би такий сніг, що як на тротуарі. Бачите самі, що нічого ніде нічого не робиться. Там розчищають, хто де працює, там вони всі розчищають біля себе. А так не бачу ні техніки. Ну це, мабуть, сніговий колапс. Мой город за мной, и нету здесь преград. Сильный снегопад, но вперед я продвигаюсь, поднимаюсь выше и не удивляюсь, ведь мой город, он всегда со мной. Он в моей душе, летом и зимой. Такої зими, за словами дорожників, не було з 98-го року. Рух вантажного транспорту обмежили на трасах міжнародного та державного значення Київ-Чоп, Мукачево-Рогатин, Ужгород-Сабір та Хуздолина. Рятувальниками вже відбуксировано понад 24 великовагових автомобіля. Рух з сторони Львівської та Івано-Франківської областей обмежений. Великовагові автомобілі не пропускають. Та обмеження руху водіїв не зупиняє. Дорожники кажуть, проконтролювати кермувальників складно. Через це і утворюють затори. Дійсно, ми були змушені у деяких випадках призупиняти рух великовагового транспорту, тому що, щоб не було на перевальних участках заторів, ви знаєте, якщо зійдуться 2-3 фури, можуть зробити пробку, і тоді наша техніка не має можливості очищати сніг. Та попри всі намагання очистити автошляхи області, зробити це практично неможливо, кажуть дорожники. Техніки катастрофічно не вистачає. Та, що є, вже застаріла. Якщо б я сказав, що цієї техніки, яка є в наявності, вистачає, то я б говорив неправду. Ця техніка вже працює роки, їй більше 20-30 років. Самі розумієте, якщо техніка вже використала свій ресурс, і балансова вартість біля нуля і нижче,
і як вона може працювати в такому режимі, коли потрібно працювати круглодобово. Лише за два дні негоди дорожники використали більше 170 тонн підсипних матеріалів та 40 тонн солі, тож запаси доводиться поповнювати. Як створюємо запаси на зиму? Беремо використання наших основних матеріалів за останні 5 років. 5 років, ви самі знаєте, такої зими не було, і ми заготовили 3,5 тисячі тонн солі, яка на сьогоднішній день вже практично використана. Але облавтодор додатково закупив, і ми вже на сьогоднішній день отримали 10 вагонів, і ще на підході 4 вагони, 14 вагонів, і паралельно зразу йде закупка ще 14 вагонів. Більше 20 населених пунктів заметіль залишили без енергопостачання. Лінія електропередач пошкодила у 5 районах Закарпаття – Ужгородському, Великоберезнянському, Мукачівському, Свалявському та Воловецькому. У сніговому полоні опинились люди і в Хуському селі Вільшани. Тут 4 січня зійшло кілька лавин, які повністю перекрили дорогу Хуст-Колочава. Сніг зійшов з гір за лічені секунди та налякав місцевих не на жарт. Пів п'ятої години я прийшов із роботи, зайшов до хати. Зняв сапожки, зняв курточку, і в цей момент чути було такий маленький хлопок, і зразу стало темно. Все. Без шуму, без нічого, абсолютно зійшла лавина, закрила вікна. Шуму абсолютно ніякого не було. Одна з лавин дійшла до середини другого поверху, розповідає пан Богдан. Двері, на щастя, не заблокувало. На допомогу відразу прийшли сусіди. Усі гуртом почали розкидувати сніг. Рівно у 2000 році аналогічна така сама була лавина. Не знесло, в мене було повністю забор. Ну, зараз лише один прольот забору знищило, а у 2000 році знесло було повністю весь забор. Лише дякуючи забору воно отримало хату. Найбільша лавина принесла до 2000 кубів снігу і завалила автошлях суцільною п'ятиметровою стіною. Лавини зійшли ось з цієї гори. Будинки тут стоять зовсім поруч зі схилами, тому від лавин тут фактично нема порятунку, адже тонни снігу, які падають зі швидкістю, можуть зруйнувати сільські хати вщент. На щастя, великої сили лавина не мала, то шкоди не наробила. Втім, через снігові завали відрізаним від світу опинився вільшанський будинок-інтернат. Заблокувало на дорозі і кілька автівок. Саме головне, що ніхто не постраждав, тобто немає людських якихось люди, за слава Богу, живі, які опинилися були між тими лавинами. Вони безпечно переночували ніч у дитбудинку. Протягом доби розчищали автошлях та відкрити проїзд дорогою обласного значення вдалося лише по обіді 5 січня. Як правило, лавина сходить в проміжках, там, де течуть потічки гірські, вниз, отам назбирується багато снігу, і воно потім сніг не витримує, сунеться по нижній поверхні і сувається на проїжджу частину, іменно в цих містах. Уже за кілька днів на Закарпатті вдарили сильні морози. Стопчики термометрів доходили до мінус 25. Та щойно морози відступили, хурделиці знову повернулись. Інтенсивний сніг, що посилився в обід п'ятниці, значно ускладнив рух автомобілів дорогами області. На різких підйомах, серпантинах і перевалах фури знову буксували. На дорогах чергові затори. На проблемних ділянках рух вже вкотре за кілька днів обмежили до покращення погодних умов. Тож, які ще сюрпризи принесе цьогорічна зима та чи впораються з ним Закарпаття, дізнаємось незабаром. З 1 січня 2017 року набрала чинності низка нововведень в соціальній та економічній політиці країни. Зокрема, розмір мінімальної заробітної плати збільшився до 3200 гривень у місяць. Для вчителів мінімалка зросла до 5266 гривень. У зв'язку з цим в Кабінеті міністрів обіцяють відстежувати, як громадянам нараховують заробітну плату. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман на засіданні уряду 11 січня. За словами прем'єра, він дав відповідні доручення, цитую, створені групи, що будуть чітко моніторити ситуацію. Як людям нараховують зарплату, як її сплачують. Гройсман зосередив увагу саме на приватному секторі, а не на бюджетних установах. Ну, з 1 січня змінилось і оподаткування для підприємців. Єдиний соціальний внесок для фізичних осіб-підприємців першої групи становить тепер 352 гривні. Для другої і третьої груп – 704 гривні. З 1 січня запроваджено і державне регулювання цін на окремі види ліків, розширено коло осіб, які повинні надавати електронні декларації. Запущена накопичувальна пенсійна система. Про податкові зміни, які стали реальністю, про те, чого варто очікувати підприємцям та чим викликаний ажіотаж у податковій – Мар'яна Мартин. На вулиці скупчення народу, величезні черги, знервовані громадяни. Це не новий товар у магазині чи то безкоштовна роздача продуктів. Такі черги були перед Новим роком у ЦНАПах по всій Україні. Ужгород не став винятком. З 22 грудня по 31 грудня включно було вчинення дій
3624. Це вчинення дій. Припинення діяльності фізичної особи-підприємця було 1624. Лише за день у територіальному центрі працівники обслуговували кілька сотень осіб, працювали без вихідних та перерви на обід. Протягом останнього місяця 2016-го в області 6200 громадян подали заяви на припинення діяльності. З них 2000 – це платники, які здійснювали підприємницьку діяльність. Для порівняння, у попередніх роках в рік скасовували реєстрацію 3500 приватних підприємців. Ну, а власне, такий ажіотаж спричинили ухвалені зміни до Податкового кодексу України, а саме, що стосується єдиного соціального внеску. Хто не мав доходів, тот і не сплачував єдиний соціальний внесок, крім спрощеної системи. Тепер цю норму поміняли, і незалежно, маєш доходи, не маєш доходів, ти повинен нараховувати єдиний мінімальний внесок, це 704 гривні в місяць. Сплачувати можуть вони щомісяця авансами або до 9 лютого однією сумою. Оце все залежно на розсуд підприємця. Пані Елеонора оформила приватного підприємця кілька років тому. Планувала започаткувати бізнес, однак в результаті щось пішло не так. Ідея так і не втілилась, оскільки з нового року навіть без отримання прибутку змушена платити податок. Тож сьогодні жінка у ЦНАПі пише заяву про припинення підприємницької діяльності. Колись просто відкрила підприємництво з надією на те, що буде якась діяльність. Її потім відповідно не було. І зараз, згідно прийнятого закону, вирішила закрити, щоб не платити. Оці податки. В районі 700 гривень, так, цей податок. І, власне, жінка не одна. Суттєві черги у центрах надання адмінпослуг зберігаються і сьогодні. Пан Анатолій каже, йому невигідно бути підприємцем. Податки, які має платити, більше, ніж прибутки. Тому що немає роботи. Ну, я не сильно уникав у них, якщо чесно. Але мені вже не подобається ця вся діяльність. Однак зміни у пункті єдиного соціального внеску не єдині. Податковий кодекс 2017 року зазнав ще кілька нововведень. Переглянуті положення, у яких міститься прив'язка до розміру мінімальної заробітної плати, рентної плати тощо. А новий рік – це час змін. Тож які нововведення та зміни спіткали податковий кодекс? Стосується ставок. Коснулося першої групи. Значить, у них визначається на сьогоднішній день 10% – це максимальна ставка від прожиткового мінімуму. В попередній редакції все було прив'язано до мінімальної заробітної плати. Друга група, значить, визначається ставка 20%, тут уже до мінімальної заробітної плати. Ще були такі зміни, відбулися, стосуються загальної системи оподаткування. Значить, виправили колізію 2016 року. Це стосується акцизного податку, який включався до доходу платника. Значить, в цьому році цю норму врегулювали. Отже, як і податок на додану вартість для платників ПДВ, а також для платників акцизного податку від роздрібної торгівлі, не включається до валового доходу. А також внесли таку норму, як включення до валових витрат амортизаційних відрахувань, якої не було. Дозволили підприємцям включати до витрат, а також понесені витрати з придбанням ліцензії, а також інших дозвільних документів. Оце така додаткова норма. Так, як і було раніше, підприємцям до складу витрат не включаються основні засоби – це транспортні, нерухомість, а також земля. Немало приємна новина нового року – підвищення заробітної мінімальної плати. А що це означає для кожної категорії підприємців? Наші підприємці, значить, вже з 1 січня повинні нараховувати мінімальну зарплату 3200 гривень. Відповідно, із цієї заробітної плати проводити нарахування податків. Зростуть, якщо прорахувати, десь на 25%. До минулого року, відповідно. Ну, це в цілому. Це не можна взяти одну категорію 3200 і посчитати. Да, якщо було 1600 і стало 3200, всі вважають, що в два рази збільшення податків. Але якщо правильно розраховувати, то десь виходить в межах 20-25% буде приріст. Чи передбачені пільги для підприємців? Якщо так, то які і кого вони стосуються? Нема пільг. Тільки є пільги для для єдиного соціального внеску, для платників єдиного податку, а також уже в цьому році і для загальної системи оподаткування. Тобто пенсіонери не сплачують єдиний соціальний внесок. Оце для них таку зробили пільгу, і то пенсіонери за віком.
Зазначимо, зміни, запропоновані законопроектом, націлені створити умови для збільшення надходжень до бюджету та забезпечення збалансованості бюджету 2017 року, а також адаптації до норм європейського законодавства. З однієї сторони, це правильно сплачувати соціальні внески для того, щоб накопичувати на пенсію. Ну, не накопичувати, а людина буде мати забезпечувати собі пенсію. Але з іншої сторони, трохи скажімо, що людина здійснює діяльність, як на спрощеній системі оподаткування, вона має можливість сплачувати. А якщо людина не має можливості сплачувати, для чогось вона є, це на загальну систему переходить. Тим часом, повертаючись до питання закриття ПП, працівники податкової Закарпаття звертаються до жителів краю та наголошують. Написати заяву про скасування підприємця не значить, що вас знято з обліку. Потрібно здійснити ряд процедур. Підприємці думають, що пішли до реєстратора, написали заяву, скасували державну реєстрацію, але платники, поки не завершиться процедура ліквідації, вони на обліку в податковій. Тобто їм після цього ще треба піти, хто має рахунки в банках, позакривати, прийти в податкову, написати заяву, що провели перевірку ліквідаційну, принести відповідні документи. Коли це все завершиться, тоді він знятий з обліку. Власне, які б зміни не були затверджені, та чи виправдують вони себе і справді поповнять казну, покаже час. Змінилося цього року і оподаткування підакцизних товарів. Насамперед, мова про оподаткування на пальне на АЗС. Змінами до податкового кодексу скасовано акцизний податок з роздрібної реалізації пального. Тобто з 1 січня підприємці, які торгували пальним на АЗС, не нараховують і не сплачують акцизний податок. З 1 січня піднялися ставки акцизного податку на пальне в середньому на 26%. Податок спрямують до спецфонду на ремонт доріг. Нагадаю, досі всі автозаправні станції сплачували акциз, який йшов до місцевого бюджету, де розміщена автозаправна станція. Відтепер акциз на пальне сплачуватимуть виробники та імпортери до державного бюджету, а звідти відповідно кошти направлятимуть до бюджетів місцевих. Є зміни щодо подачі звітності, в тому числі і для тих підприємців, що торгують алкогольними напоями. Вони подавали звіт за формою 1РА і 1РТ – роздріб алкоголь, роздріб тютюн. То з 1 січня ця звітність скасована. Відповідно, штрафні санкції за невчасне подання звіту, як каже Еріка Данча, не нараховуються. Приємна новина є й для виробників пива. Для них у 6 разів зменшили вартість оптової ліцензії. Для них зменшилася вартість оптової ліцензії із 500 тисяч до 30 тисяч у разі виробництва пива в розмірах 30 тисяч дал в рік. Ну і вже незабаром варто очікувати подорожчання алкоголю. Податкові кажуть, збільшили ставки на всю підакцизну групу на алкогольні напої на рівні інфляції на 12%. Горілка, кріплені вина, тютюн подорожчають з 1 березня, але основне підняття на алкоголь у грудні вже відбулося. З весни подорожчують в середньому і на 3 гривні цигарки. А в Національному банку України назвали причини послаблення гривні. Кажуть, річ у традиційному для перших місяців року сезонному спаді ділової активності, який полягає в дещо меншому надходженні виручки від експорту врожаю агрокультур. Основного джерела валюти в осінні місяці. За словами заступника голови МБУ, з цією метою Нацбанк оголосив про проведення в п'ятницю аукціону з продажу іноземної валюти в обсязі до 100 мільйонів доларів. Нагадаю, в середньому 1 долар продають за 29 гривень євро, за майже 31 гривень. Тим часом офіційно Нацбанк продовжує знижувати гривню. По відношенню до долара на 16 січня гривня впала на 42 копійки до 27,66 гривні за долар. Офіційний курс гривні до євро встановлений на рівні 29,49. Ну і в п'ятницю гривня на міжбанку впала на 41 копійку до 27,75. У 2017 році пенсії українців зростуть вдвічі з 1 травня та з 1 грудня. Про це в Івано-Франківську на брифінгу повідомив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко, передає «Укрінформ». Віце-прем'єр каже, наступне підвищення пенсії відбудеться 1 травня і 1 грудня цього року. В середньому пенсії зростуть на 11%. Незважаючи на дефіцит пенсійного фонду, пенсії будуть виплачувати в повному обсязі. В минулому році пенсійний фонд не вистачало 156 мільярдів гривень, стільки виділяли з держбюджету. Цього року ці надходження становитимуть 142 мільярди гривень, сказав віце-прем'єр. За рахунок підняття мінімальних заробітних плат, дефіцит бюджету розраховують скоротити приблизно на 12 мільярдів гривень. Суттєві порушення прав підопічних у Мукачівському психоневрологічному інтернаті виявили в ході моніторингу відповідних закладів. Про це йдеться в офіційно оприлюдненні 12 січня інформації на сайті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Мова йшла, зокрема, про незаконну ізоляцію осіб з психічними розладами у підвальній кімнаті з металевою решіткою. Про залучення до сільськогосподарських робіт недієздатних, яким не рекомендована працетерапія. Також про проблеми в наданні належної медичної допомоги підопічним. Наші журналісти без попередження відвідали два мукачівські психоневрологічні інтернати. Ірина Ковальчук поділиться враженнями. У Мукачеві два заклади, які утримують людей з психоневрологічними діагнозами. Аби подивитися, у яких умовах утримують підопічних, знімальна група почала моніторинг з психоневрологічного інтернату номер 1, що у мікрорайоні Підгоряни. Там був, роблю літом квітки полю, насіння збираю. Тут мені найліпше, то вигідно. Тут непогано, їсти дають добре, батареї гріють. 178 жінок, 24 чоловіки. Загалом 194 підопічні утримуються у інтернаті, яких обслуговують майже 100 працівників. Харчування ми забезпечені, медикаментами забезпечені. Проживання в нас у нормальних умовах проживають підопічні. Якщо рахувати по працетерапії, відповідності з погодження обласного МСЕКа психіатричного, вони можуть займати і займаються по 1-2 години в день. Це тільки так, щоб вони були чимось зайняті. Проживання і умови перебування у підопічних нормальні. 75% пенсії за інвалідністю підопічних іде на їх утримання. 25% залишається на особисті потреби. Директор інтернату каже, фінансування мають. Крім того, допомагають благодійні організації. Наступна зупинка знімальної групи – психоневрологічний інтернат на вулиці Королеви Єлизавети. Тут утримують 98 жінок та 19 чоловіків. Їсти дають, спати дають де. Маємо де спати, слава Богу. Бомжі і то не мають. Інформацію про моніторинг цього закладу оприлюднили на сайті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. У статті наводяться факти порушення прав підопічних. Моніторинговою комісією був встановлений факт незаконного застосування ізоляції до осіб з психічними розладами. У підвальній кімнаті з металевою решіткою на дверях були виявлені 4 особи. Це можна кваліфікувати як жорстоке, нелюдське або таке, що принижує людську гідність поводження. Як розповіли підопічні під час приватного опитування, це звичайна практика в інтернаті, коли за неналежну поведінку або за непослух їх відправляють до підвалу. До речі, кілька років тому саме в цьому інтернаті моніторингова комісія виявила незаконно встановлену саморобну металеву клітку, в якій утримувалась жінка. За що нас закривають? Якщо ми не робимо нічого, нікому нічого. Тут є такі, що буйні, котрі закусять, її опасно. Працівники підтвердили, інколи нелегко доводиться з підопічними, адже їх поведінка не передбачувана. Є і тяжкі пацієнти, в яких час від часу є рецидиви. Спустилися і ми у підвал, аби побачити ізолятор, де була залізна сітка. Було тут у нас поставлені були решітки на цих дверях і на тих. Просто коли підопічні стають агресивні, вони потім тут, там якесь час. Як це уціпить у ті решітки, і не можуть неї дорвати. От тут санітарки найповідять, ліжко вона може так одним махом підняти, кинути його. Навіть унітаз тут вирвала повністю у сушитки. Ці решітки були необхідні, тому що якщо ці двері, взагалі, тут двері без цих не було, я не знав. Тут би щось творило, то. Порушення механізму лікування хворих не стали з'ясовувати, адже це не у нашій компетенції. А от на рахунок залучення підопічних до робіт поцікавилися. Побачили на вулиці, як прибирають сніг, а у кімнаті культмасової роботи, як вишивають. Але у звіті монітора знайшли інші факти, дослівно. У підсобному господарстві постійно проживають та працюють четверо підопічних інтернату. А до сільськогосподарських робіт долучають навіть недієздатних осіб, яким не рекомендована працетерапія. Водночас, за відсутності рекомендацій МСЕК, лікар призначає їм по 4-5 годин робіт. За важку роботу у господарстві, згідно з документами, підопічні отримують від 10 до 70 гривень на місяць. У нас є підсобне господарство, де вони для себе вирощують помідори, огурці, там, що там, всі, горчиць, розумієте, перець, тобто, і вони працюють, кому як, да, я там написано, хто має, якщо, наприклад, діагноз там такий, що, бо все рішається по рішенню МСЕК, розумієте, в чому? На другій сторінці написано, що протипоказано.
Там написано чорно по білому, що їм не протипоказана там, ну, така важка фізична праця. Якщо то обкопувати, то важка, то я не знав, що таке, коли камінь носити, розумієте, в чому діло. На рахунок умов утримання та харчування, до яких теж були претензії, працівники інтернату мають відповідь. Тут часто проводять перевірки, розумієте. Умови для проживання визнані задовільними. І матеріальна база задовільна. Харчування у нас калорійне, чотирьохразове, обід, завтрак, обід, полдник і вечеря. В кімнатах температура, ми то провіряємо, кожен день ведеться журнал, там температура 18 і вища температура. Щодо результатів моніторингу підсумовує наступне. Людно неправильно, розумієте? І з того, що він виклав, 80% взагалі, я не знаю, як то може так людина от прямо виставляти в інтернет такою. Ми зв'язалися з одним із моніторів, регіональним координатором взаємодії з громадськістю уповноваженого в Закарпатській області Олегом Григор'євим, який підтвердив, що оприлюднена ним інформація є на сайті уповноваженого з прав людини. За результатами візиту будуть підготовлені акти реагування уповноваженого з прав людини, які будуть направлені до Генеральної прокуратури України, Міністерства соціальної політики України та Закарпатської облдержадміністрації. У свою чергу редакціям студіо теж направить запити у відповідні інстанції, аби почути офіційну думку чиновників щодо утримання, фінансування та порушення прав підопічних у цих закладів. Варто додати, що не на камеру працівники інтернату скаржаться на недостатню увагу держави, адже персоналу не вистачає, медсестри фізично не можуть справитися з неконтрольованими пацієнтами, зарплати низькі, працюють на ентузіазмі. Можливо, і ці факти потребують уваги з боку чиновників. Ця зима, яка стала вже трохи незвичною для звиклих до більш-менш теплих в останні роки зим Закарпаттю, принесла ще один сюрприз. У багатоповерхівках почали замерзати водопровідні системи. Про те, чому можна залишитись без води, дивіться далі. У кількох мікрорайонах Мукачева протягом останніх днів не було води. У листі водоканалу нашому телеканалу йдеться – причина – ремонтні роботи. Усували витоку води на водогоні у районі вулиці Індустріальна. Також у Мукачеві водоканалі повідомляли про те, що вода у кранах зникає через замерзлі труби. З такою проблемою зіштовхнулися і мешканці багатоповерхівки за адресою Сороча, 108. Головний інженер служби, що займається обслуговуванням багатоквартирних будинків Мукачева, каже, кілька разів виїжджали за цією адресою, аби ліквідувати проблему. У зв'язку з тим, що був такий мороз, 6 число, розірвалася водопровідна труба і була утечка води, так скажемо. У цей час слісар-сантехнік не зміг це зробити, бо тому що треба було туди зварювальника. Зварювальник був зайнятий в той момент. Було багато роботи по інших об'єктах, зокрема по Росвигову. Не встиг зробити він це 7 числа. 8 числа це все було зроблено, водопостачання було відновлено повністю. Підтверджує сказане і пані Олена. Вони ремонтували 6-го, 7-го, вони ходили і варили. Повністю не припиняли водопостачання у цьому будинку. Були лише перебої, каже Мирослав Боднар. Цю інформацію підтверджують і більшість опитаних мешканців будинку. З водопостачанням не було перебоїв у мене особисто, бо я не виключаю лише тоді, коли положено. Вчора в обід не було води. А на Різдво? На Різдво було нормально. На Різдво була у вас вода? Караульна була. Щоб так караул, що от просто от людина каже, що нема води. Ну я правду кажу, але я не хочу обманювати. Проте, за словами пана Михайла, води у будинку не було протягом різдвяних свят взагалі. Аварійна служба ІТВ-сервісу каже, не реагувала на їх звернення. Телефонували в ІТВ-сервіс, так як це управляючий займається цим, і сказали, що вибачте, якби аварійна служба не може до вас приїхати в зв'язку з тим, що є інші прориви, тобто інші такі складнощі, і треба зачекати. Ми зачекали один день, це в цілому будинку не було, зачекали другий день. За його словами, лише 8 січня проблему ліквідували. Тож, зі слів пана Михайла, виходить, що більшість опитаних навмисно говорять неправду, або ж води не було виключно в останньому під'їзді. Пролити світло на ситуацію ми хотіли за допомогою начальника водоканалу, але на телефонні дзвінки вона не відповідала. Варто додати, що пан Михайло на вулиці фільмував все, що ми робили на любительську відеокамеру. Відзначимо також, що на одному із інтернет-порталів була опублікована та сама інформація, що озвучив пан Михайло. Все це збіг?
невідомо. Щодо основної проблеми, через яку у людей може зникати вода з кранів у період морозів. Найчастіше така проблема виникає у тих мікрорайонах, де немає цілодобового водопостачання, тож вода встигає замерзати в трубах. А наскільки нам відомо, такого щастя багатьом мешканцям багатоповерхівок ще не бачити, доки у водоканалі не замінять стару систему водопостачання. Попередити проблему можна і утепливши труби. Ми коли вже бачимо, що такі сильні морози, звичайно, прийдеться нам якось теж приймати міри по утепленню цих труб. Інше питання, якби діяла система централізованого постачання гарячої води, проблем із замерзанням труб теж можна було б уникнути. Щастя, кажуть місцеві, не замерзла каналізація. Тож, доки не потепліє, містянам радять набратися терпіння і поставитися із розумінням до проблем із водопровідною мережею. Якщо ви стали жертвою недопрацювань комунальних служб, звертайтеся до суду. До цього закликають юристи. Наша наступна історія про те, як жінці в суді вдалося домогтися компенсації збитків на відшкодування автомобіля. До кого та куди звертатися, якщо ви впали на слизькому тротуарі? Та чи є шанси захистити себе? Про поради та приклади дивіться далі. Пані Олена відчула на собі всі принади зимової хуртовини. За декілька хвилин до нашого спілкування літня жінка впала на автобусній зупинці. Лише добрі люди допомогли піднятися на ноги. На щастя, обійшлося без травм. І це вже не перший випадок. Біжала на автобус, став отак. Схозилася, так тут таке ховське, хоч би тут посипали німножко, то взагалі. Я не знаю, ніхто ні за чим не смотрить, абсолютно. Такої думки і інші ужгородці. Перехожі скаржаться на неприбрані тротуари і дороги. А головне – неякісно підсипані сіллю або ж піском. Проїхати невозможно, а пройти вже кілька разів думала, що, извините, приземлюсь. Доказ того, що тротуари слизькі, переповнений людьми коридор травматологічного пункту Ужгородської міської лікарні. Через великий потік травмованих черговий лікар навіть не зміг виділити кілька хвилин, аби поспілкуватися із журналістами. Догляд за тротуарами і автомобільними дорогами покладений на спеціальні комунальні служби, з якими Ужгородська міська рада підписала відповідний договір. Однак не слід забувати і про приватні заклади, кажуть правозахисники. Якщо ж сніг не прибирають, є муніципальна поліція, яка повинна слідкувати за цим та штрафувати порушників. Що відповідно немає питань щодо очищення, тобто вони суб'єкти господарювання, чи державні, чи юридичні, чи приватні не отримують. В такому випадку вона передбачена адмінвідповідальність, 152 стаття Кодексу про адмінправопорушення з накладенням штрафу від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів. Це до 1360 гривень. Накладають відповідні служби Ужгородської міської ради, так звана муніципальна поліція або інспекція. Якщо ж ви стали жертвою неприбраного від снігу тротуару, то правозахисники закликають не ігнорувати цих фактів. Аби відшкодувати моральні та матеріальні збитки від отриманої травми, потрібно негайно викликати швидку та поліцію. Знайти двох та більше свідків, протокольно засвідчити факт падіння, після чого із виписаною історією травми звертатись до уповноваженого органу, який відповідає за прибирання цієї ділянки тротуару або ж автомобільної дороги. Одним словом, треба відстоювати свої права у правовому полі. Ось як, до прикладу, Мукачівка Олена Ціва, яка майже рік тому потрапила у халепу через погані дороги та відстояла свої права. Не треба боятися відстоювати свої права в рамках закону і закликаю всіх водіїв і всіх небайдужих жителів нашого міста, України, в принципі, боротися за свої права не тільки на дорогах, а всюди. Я думаю, ми будемо перемагати і тоді всі наші служби, всі наші комунальні організації будуть знати, що люди вже звертаються, люди виграють справи і, відповідно, напевно, будуть звертати більше увагу на догляд за дорогами, на надання, на якість надання послуг. Олена Ціва – одна з трьох водіїв, постраждалих внаслідок ДТП 24 лютого 2016 року на вулиці Ілони Зріні біля Паланківського мосту в Мукачеві, у результаті якої два зіпсовані колеса, 9 місяців судової тяганини і врешті компенсація у розмірі 12 тисяч гривень, 10 300 гривень на ремонт колес, 308 за огляд авто, 1500 гривень моральної шкоди. Таке рішення прийняв Мукачівський міськрайонний суд у цій справі. Мукачівка після 7 судових засідань таки відсудила і вже отримала грошову компенсацію. Суд проходив майже цілий рік, тому
тому що десь 7 засідань було, воно довготривалий процес, ми розуміємо, що то не все так просто. Але, слава Богу, рішення позитивно є і вже виплачені кошти. Ремонтно-дорожня служба відшкодувала 12 658 гривень. Звернулася до юриста, який оформив зі мною позовну заяву, оформили всі документи, зібрали всі довідки з сервісу, автосервісу, від магазину, в якого ми придбали нові колеса, ну і вже чекали рішення суду. Справа, яку виграла Мукачівка, прецедентна, адже може слугувати прикладом для водіїв, які потрапили у подібну халепу. При відшкодуванні випадки є, відповідно, достатньо довго проходить період відшкодування, коли вже йде підстави рішення суду через виконавчу службу, тому що це державний орган, він відповідно має якісь статті захищені, незахищені, бюджету йде через спеціальне провадження, фінансування, але такі випадки є і воно проходить достатньо, скажімо, за 2 роки пожвавіше такої практики. Але водночас люди є непроінформовані і мотивують це дорожнечою і тяганиною судовою. Але іншого випадку, на жаль, не має захистити свої права та законні інтереси. Відповідно до норм Цивільно-процесуального кодексу України кожному гарантується право на захист у випадку порушення його прав, невизнання чи оспорювання. Люди повинні звертатися до суду за захистом, адже у випадку, якщо їм не надають якісно послуги, вони повинні звернутися і відстаювати свої права. Чому? Тому що якщо ми не виконуємо свої умови договору, наприклад, по газовому господарству, по водоканалу, енергомережа, на наступний день, буквально після того, як мали проплатити, до нас приходять, відрізають нам всі ці послуги. І люди змушені платити. Суд видає наказ або рішення і з людей стягують. Ми, в свою чергу, не звертаємося. Цим самим ми самі робимо собі проблему, тому що ми один одному повозмущаємося. Так, то не так, це не так. Треба звертатися однозначно в суд за захистом, тоді з нами будуть рахуватися. Судова тяганина – тривалий та й затратний процес, тож не кожен свідомий громадянин піде на це, але вихід є. Навіть просто прийти проконсультуватися – це грошей не коштує, а свої права треба відстаювати. Тож прецеденти створюємо ми самі. І не треба ніколи здаватися чи впадати у відчай, а відстоювати свої права. Обрядові пісні, в яких оспівують народження Ісуса, цього тижня лунали на Тячівщині та Рахівщині. Вже традиційний фестиваль колядок «Віфлеємська зіронька» цьогоріч проходить в 7-ме за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Дитячим виконанням закарпатських, українських, угорських, румунських колядок насолоджувалися і наші журналісти. Вихованці дошкільних навчальних закладів та учні перших четвертих класів загальноосвітніх шкіл Тячівського та Рахівського районів мали змогу позмагатися на кращий вертеп та виконання колядок, хоча цьогоріч обійшлися без номінацій. Подарунки отримали абсолютно усі учасники, адже вибрати із поміж стількох справді талановитих та оригінальних колективів було б дуже складно. Цьогоріч в 7-ме завдяки підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки ми провели конкурс «Коляди». Конкурс, який чекали, до якого готувалися, і конкурс, який, звичайно, не залишив нікого байдужим. Конкурс, який дав змогу знову відродити нашу коляду. Діточки готувалися батьки, готувалися музичні керівники. З Новим роком, Різдвом Христовим, побажати вам міцного здоров'я, молодці. Рахів, тут ясеня, я думаю, особливо. Такий край, який не втрачає і підтримує свою автентичність цього краю. Таких колядок, як ясіня, то практично ніде не почуєш. Ще в книзі Шестерика Доніківа написано так, що доки уходять діти у кукуце на живний четвер, і доки уходять колядувати, доки злий цар Арідник не може знищити цей гуцульський народ. Вся наша сила у тих традиціях, у пастці гуцульській, у гуцульській коляді. Окрім традиційних, нова радість стала, добрий вечір тобі, пане господарю, у Віфлеємі новина, коли ясна зірка, учасники дивували присутніх і рідкісними колядками.
участь у такому святі різдвяної колядки для дітей подія незабутня, кажуть педагоги. Вони старанно вчать ролі та тішаться можливості себе проявити. Діти дуже з радістю беруть участь у виступі, навчаються традиціям українського народу. Дуже рада, що є такий фестиваль, коли діти ознайомлюються із традиціями святкування Різдва. Це об'єднує родину, об'єднує людей, це дає поштовх знайти таланти, єднає душі, серця. І наші діти теж дуже старанно готувалися до цього, вони дуже працювали над тим. За словами учасників, зимові свята вони обожнюють, а колядувати ходять із великим задоволенням. Куди ходиш колядувати? До бабки на Василицю. Каже, що я розумний та дає гроші мені. Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, о, радуйся, землю, син Божий народився. Застиляйте столи, там всі з катетями. Радуйся, ой, радуйся, земля, син Божий народився. Можна зібратися цілою сім'єю, похреститися, піти в церкву. Я люблю Різдво, тому що тоді дуже весело, збирається вся родина. Участь дітей у таких заходах вкрай важлива, адже це свідчить про збереження традицій і культурний розвиток малечі. Мета цього заходу – збереження традицій, свято для дітей, для батьків. Як ми бачили, сьогодні діточки готувалися, вбрання сценічні були, декорації хороші були. Взаємозв'язок поколінь, розвивається усна народна творчість, а також збереження тих традицій і надбань нашого рідного краю у наступних поколіннях. Для багатьох малюків участь у Віфлеємській зіронці – це перший досвід на великій сцені, який поєднав дитячу майстерність із умінням зберігати та відтворювати народні традиції. Виступи дошкільнят та учнів-початківців виражали декораціями, майстерністю, безпосередньою дитячою щирістю та відвертістю. Загалом у Рахівському районі за 3 дні проведення фестивалю, етапи якого проходили у Ясіня, Рахові та Великому Бачкові, взяло участь близько 600 вихованців ДНЗ та учнів загальноосвітніх шкіл. На Тячівщині фестиваль триватиме і наступного тижня. У цьому районі, починаючи з 10 січня, колективи для того, аби колядувати, збиралися у Тячеві, Буштині, Наресниці, Дубовому. На Тячівщині у Вифлеємській зіронці загальна участь юних колядників більше 800. Жоден із маленьких колядників не залишився без солодощів, а до своїх навчальних закладів вони повезли корисні і цінні подарунки від народного депутата України Василя Петьовки. На цьому тижні в Мукачеві все ще триває фестиваль «Червоне вино 2017». Всі охочі традиційно можуть скуштувати сонячний напій та поласувати традиційними закарпатськими стравами. За келих вина тут просять від 20 гривень, приблизно стільки ж коштує і глінтвейн. За бограч доведеться викласти 35-40 гривень, за 100 грам шашлику – 40. Також у будиночках продають різноманітні сувеніри, серед яких і хендмейд, сири власного виробництва та медова продукція. Варто додати, що ціни в порівнянні з минулим роком зросли, але не суттєво. Продавці кажуть, поки висновки про фестиваль робити зарано. Нам подобається, все гарно, все дуже смачно. І тим паче дуже погода. Вона, як на українське, сопутствує цьому празднику. Ціни не сильно змінилися, трошки якби піднялися вверх, ну, в зв'язку з нашою економічною ситуацією в країні, це допустимо. Їхали з міста Дніпропетровськ, тільки прийшли, дуже красиво, дуже цікаво, масово. Надіємося, що дуже подобається. Розмаїття сортів напоїв, видів, оригінальність бочок та пляшок здатні задовільнити навіть найвибагливіших гурманів. Перерахувати всі вина, що презентували на фестивалі «Червоне вино 2017», так само складно, як і скуштувати напій кожного виробника. Нагадаю, фестиваль став традиційним для Мукачева, цього разу він пройшов 22 раз. Ну і в різдвяно-новорічні дні, які ми святкуємо цими днями, традиційно звертають увагу на духовність. Такими закарпатськими перлинами знайомимо й ми вас. Одна із них – Свято-Миколаївський чоловічий монастир в селі Ізакар-Путла, що на Хущині. Унікальний монастир не тільки старовинними іконами, ще й тим, що тут зберігаються мощі преподобного Олексія Карпаторуського.
Дві церкви, архівний храм, дзвіниця, джерело святої води, братський корпус, розрахований на 30 монахів, цвинтар, Свято-Миколаївський чоловічий монастир, історія якого сягає у минуле сторіччя, розмістився на 12 гектарах у селі Іза Карпотлаж. А починалось усе ось цієї церкви у селі Іза, яку ви бачите на фото. Початок заснування монастиря було 1919 році в центрі села Іза. Там проіснував 2 роки, і коли була подарована земля під монастир, то в 1921 році перенесли монастир Іза центра села Ізи в урочище Карпотлаж. І вже з 21-го року, включно до 1959 року, існував монастир, потім був закритий совєтськими властями, розрушений зовсім повністю. Осталися тільки деякі здання. У 1958 році монастир передали колгоспу, а згодом у приміщеннях обителі розмістили туп диспансер. Лише у 1991 році територію повернули православні церкві. У старій церкві облаштували архівний храм, де розмістили старовинні ікони та історичні документи. Ми тут служили з грудня 1992 року до вересня місяця 1998 року, коли вже був построєний храм. Свято-Миколаївський, вже прийшли служити туди. Також тут знаходиться одежа преподобного Олексія, в якій він був похоронений. Там є посох, нагородний посох, він на счет ювілея 60-річчя. І друга одежа, там приманний крест, чотки, пояс, Євангеліє, воскова свіча. З 1998 року почав діяти Свято-Миколаївський храм. Унікальний не тільки своїми іконами, зокрема Казанською, Скоропослушницею Іверською та Всецарицею або Пантанаса, яка зцілює від раку, а й мощами преподобного Алексея Карпаторуського, який очолив рух відродження православної церкви на Закарпатті. Обрядні мощі було 12 березня 1999 року. Прославлення преподобного було в 2001 році, 21 жовтня. Приїжджав блаженніший митрополіт Володимир. Було багато духовенства, більше як 300 священнослужителів і около 50 тисяч народу. У цьому храмі ікона Скоропослушниці, з якою свого часу мандрував преподобний Алексей Карпаторуський. Щоправда, оздоблена рамою на зразок почаївських ікон. На пострігу було дано. Він свою ікону завжди путешествував, молився біля неї, і коли він вже був помер, то цю ікону поклали йому на груди. І ця ікона зараз знаходиться над іконостасом у Свято-Миколаївському храмі. У церкві особливе місце займає ще одна святиня. Знаходиться крест, животворящий крест Господній, який привіз преподобний Олексій з того Реофон. Цей крест був із Єрусалима, в ньому закладені частини животворящого креста Господнього. І був переданий із Єрусалима на Афон, а з Афона дали преподобному Олексію для підкріплення духу наших православних вірників в період, коли було відновлення нашої православної церкви на території Закарпаття. На честь преподобного Алексея Карпаторуського на території монастиря побудували церкву, яка почала діяти у 2011 році. Протягом 3 років місцеві архітектори та художники розписували храм. Блаженніший митрополіт Онуфрій, він освятив розпис храму у 2014 році, 21 жовтня. Унікальне в тому, що елементи розписи, орнаменти, взяті із Криму, із Севастополя, із Херсонеса, де було хрещення Володимира, який впоследствии потім вже хрестив Русь. Богослужіння, літургії, хрещення, вінчання, служби. Чимало вірян з різних куточків Закарпаття та інших регіонів України відвідують Свято-Миколаївський монастир, який досі залишається духовною родзинкою краю. Такими видалися перші дні нового 2017 року на Закарпатті. Ми і надалі працюватимемо для вас, тож звертайте за номером телефону 067-311-7277, аби розповісти про те, що приховують офіційні звіти. Пишіть нам на електронну адресу та заходьте на наш сайт, аби знати більше про те, чим живе область. В студії працювала Вікторія Росул. Наразі прощаюся з вами. Тримайтесь і нехай все буде добре.